У Мадриді допитують відсторонених членів уряду Каталонії. Екс-глава регіону Карлес Пучдемон до суду не з'явився. Нині він у Брюсселі. Напередодні адвокат Пучдемона казав, що його підзахисний готовий відповісти на запитання слідства у Бельгії. Слухання у столиці Іспанії триватиме до завтра. Першим до суду прибув екс-віце-президент Каталонії. Усього на допит викликали 13 політиків, які брали участь у русі за незалежність краю. Головний прокурор Іспанії звинувачує їх у заколоті, повстанні проти уряду та розкраданні державних коштів. За це вони можуть потрапити за грати на 30 років. Водночас сотні людей зібралися на площі Святого Якова в Барселоні, щоб висловити свою підтримку екс-президенту Генералітету Карлесу Пучдемону. Мітингувальники тримають портрети лідерів сепаратистів, прапори Каталонії та транспаранти із закликами до незалежності.